На велотрасі Олексій Полуйко – срібний призер чемпіонату України в гонці крос-кантрі. Хлопець вже понад 2 роки професійно крутить педалі, йому вдається досягати високих результатів. Каже, тренується майже щоденно по кілька годин, знає, як обігнати суперника. Саме тяжко – це об'їхати буде противника, якщо він вийде вперед. Треба зі старту, якщо ви виїжджаєте вперед, то буде далі легше. Вперше за 8 років у Кам'янці-Подільському провели масштабні велозмагання. 4 дні тривав чемпіонат України з велоспорту у 3 дисциплінах – крос-кантрі, шорт-трек та елімінатор. Змагалися найкращі спортсмени 8 вікових категорій з усієї України. Переможців визначили і нагородили призами. Проходив чемпіонат України серед велоспорту в дисципліні маунтенбайк. Також тут були обласні змагання, також був етап Кубка України. Було багато дисциплін, був шорт-трек, крос-кантрі, також була дисципліна елімінатор. Тобто 4 дні, 4 різні локації, 4 різні змагання. Зовсім нещодавно, за 3 місяці до гонки, у велоспорт прийшла Марина. Це її 2 масштабні змагання. Дівчинка виступає в наймолодшій віковій категорії – 13-14 років. У заїзді «Елімінатор» увійшла до 8-ки найкращих. Попала в 8-ку відбірну і буду зараз знову. Дуже переживаю, але дуже великий адреналін і хочеться. Траса прямо обалденна. Там забрали сходи, які піднімаються дуже важко, а так виїжджають дуже класно. А Олександра у велоспорті ще з 11 років. Зараз їй 14. Каже, з дитинства хотіла навчитися їздити на байку. Спробувала і затягнуло. Орієнтується на драйв та емоції, а вже потім на перемогу. Технічні міста, там корінці, всякі повороти, там каміння, спуски, таке воно, трампліни, де щось пригати може, дропати там вниз щось, ну це таке. Іменно технічні місця. Трошечки на силу було тяжко, бо вже 4-й день гонки і вже ноги болять, забились, бо ж тяжко їхати. Ж кожен день те саме, ще кожен день друга тренування. То надає про себе знати. Тренує юних підкорювачів доріг Валентина Ярова. Допоміг підготуватися до змагань неодноразовий призер велогонок Роман Заянчковський. У чоловіка багаторічний досвід, ним ділиться з початківцями. Саме головне, як приходять якісь нові учні чи хочуть щось навчитися, їм треба дати базу, це пасажирам. Садки на велосипеді, от як тримати руль, що навіщо. Тобто я максимально їм розповідаю кожен нюанс, чому от іменно так треба тримати руль, що в такому положенні там розкривається краще спина, м'язи краще працюють, баланс, тобто м'язи, стабілізатори, як мають працювати. Ну, щоб вони розуміли ці всі нюанси, як правильно тормозити. Його ж учні добре засвоюють знання та демонструються на практиці. Руки мають бути завжди на тормозах, зігнутим треба в локтях бути, спина рівно. Ну і все. Щоб посісти призове місце, треба не лише добре володіти велобайком і знати техніку їзди, а й тримати тіло у формі, слідкувати за харчуванням і вживати вітаміни. І сам велосипед – інвентар дорогий. Аби спортсмени мали змогу розвиватися, долучаються спонсори. Не закладено в бюджеті на велошколи, на ШВСМ, ремонт велосипедів. Це дуже складова, серйозна. Також вітаміни для дітей. Це також не закладено в бюджетах. Це потрібно робити, тому що це в більшості це робиться за особисті кошти батьків. Ну, а якщо є спонсори, то за спонсорів. Дарія Курнос, Олександр Мельников. Новини, 33 канал.